Це озеро молодості курорту «Теплі мінеральні джерела». Саме з нього починається історія української громади в місті Нордпорт, що на узбережжі Мексиканської затоки. У 70-х роках українські діаспоряни зі США і Канади, які спершу приїздили сюди лише відпочивати, почали купувати тут будинки. За 40 років громада зросла у понад 160 разів. Вони тоді заснували осередок, і тоді було щось 30 осіб. І люди почали тоді більше і більше приїжджати. Українців тепер є приблизно 5 тисяч. І це є 10% людей, що мешканців Нордпорт. Цей культурний осередок назвали іменем Святого Андрія. Тут проводять культурні заходи та приходять молитись місцеві православні. Раніше служили греко-католики, але згодом парафіяни католицької церкви збудували свій власний храм. Ця парафія була заснована людьми, котрі шукали тепла. Люди йшли, як в нас вдома кажуть, на пенсію, тут на емеритуру, і вибирали собі місце десь тепліше. І дуже велика частина людей приїхала із Канади, із Америки, з Північних Штатів, переїхали сюди, покупували собі житло. Згодом до Нордпорт почали приїжджати українці-протестанти. Із часом вони збудували і свою церкву. Десь років 13 тому назад наш трошки збільшилось, і всі ті, які приїхали ще раніше, в 1900, скажімо, 88-му, вони почали жертвувати на церкву, і ось, значить, до того часу вже вони назбирали відповідну суму, і, значить, це місце ми купили за готівку. Під час служіння ми маємо наше піаніно, маємо ще це електронний синтезатор, гітару, групу, які ведуть спів. Хор співає. Флорида – це таке місце, що люди приїжджають на відпочинок, ну і в неділю вони десь шукають церкву, то сюди приїжджають. Однак до якої б церкви не ходили українці Нордпорту, Україні допомагають гуртом. Особливо активні представниці Союзу Українок Америки, заснованого в 1925 році. Ми були перша організація, яка повідомила світ про Голодомор. Ми працювали, ми висилали пакунки, ми подавалися і писали листи до президента Рузвельта, щоб пояснити, що діється в Україні. А от українсько-американський клуб спрямовує свою діяльність на культурну просвіту. Так ми повідомляємо американців про нашу історію, нашу культуру. Інша спілка – Товариство української мови імені Шевченка, засноване у 90-му у Чикаго, тепер фінансує друковане слово та співпрацює із університетами. Після Чорнобиля ми дуже багато збирали ліків і вітамін для дітей Чорнобиля. Останніми роками діаспоряни більше допомагають захисникам України. Минулого року ми послали на Україну для 50 вояків всій одяг – білизна, все-все, рукавиці – все, що їм буде потрібно обиратися і на зиму, і на літо. Я сама їздила в Дніпропетровськ, тепер Дніпро, де ми по лікарнях роздаємо фінанси всім воякам, які затримали різні ушкодження під час війни. Допомагати Україні представники громади намагаються не лише через організації, а й на особистому рівні. Як приїжджали жовніри з війни поранені. Моя жінка Іванка, вона з Союзу Українок, її відділ збирав гроші, вони давали гроші тим жовнірам. Наприклад, ми добровільні датки, жінка і я, даємо на УКУ у Львові, Український католицький університет. Робити добро не заважає навіть поважний вік. Навіть з тим, що є старші люди, що вже не можуть ходити, бачити, говорити, піднести нічого, але далі проводять добрі діла і на Україні, і в Америці. Ми маємо наші стипендії в Бразилії, в Америці, і на Україні. Ми годуємо сиротинців в Україні. Більшість представників цієї громади народились у мігрантських родинах і провели своє життя далеко від України. І хоч я є американська громадянинка, я все буду в серці і в душі українка. Наші родини ніколи не забувалися про головну річ, а то є наше українство. Віра наша в народ, в Бога, в правду. Правда все перемагає. Якийсь смачний
День Незалежності України, роковини Голодомору, річниця героїв Крут чи ярмарок до Великодня. І веселі свята, і дні скорботи активісти громади неодмінно проводять разом. А по п'ятницях, за традицією, вони продають виготовлені власноруч вареники, квашену капусту. Голубці, борщ, кров'яну ковбасу і пироги. З Нортпорта, Флорида, Марія Прус, Дмитро Савчук, «Голос Америки».